Привіт, рибалки! Сьогодні ми розкриємо секрети успішної ловлі карася, які допоможуть вам повертатися з уловом навіть тоді, коли інші йдуть з порожніми руками. Дізнаємось, які наживки працюють найкраще, де шукати карася у різні пори року. І що треба знати, щоб він клював як навіжений. Ставте вподобайку, підписуйтесь і рушаємо на рибалку разом. Перший секрет – час ловлі. Як правило, краще всього карась клює рано вранці або пізно ввечері. Після заходу сонця на вудку починає потрапляти великий карась, що важливо для будь-якого рибалки. За короткий проміжок часу у цей період можна зловити більш великих карасів і більше, ніж за цілий день. Другий секрет – місце для рибалки. Місце лову слід відшукати більш уважно, спираючись на знання того, як веде себе карась в конкретних умовах. Без знання звичок риби це робити неможливо. Щоб упіймати карася, важливо не лише мати правильну наживку чи снасть, а й вибрати правильне місце для ловлі. Карась – риба обережна і вибаглива, тому його потрібно шукати там, де він почувається безпечно. Це тихі водойми. Карась полюбляє стоячі або слабопроточні води, ставки, озера, затоки річок. Особливо добре ловити у ставках з м'яким дном, заростями очерету та латаття. Підводна рослинність. Карась тримається біля водяної рослинності, де він ховається та знаходить їжу. Хороші місця біля латаття, очерету, водоростей, кущів рогозу. Мілководдя. Навесні та влітку карась часто заходить на мілководдя, де є прогріті сонцем ділянки з глибиною від пів метра до 1,5. Там вода тепліша і більше корму. Також карась полюбляє ями та бровки. Особливо в спеку або в холодну пору карась тримається на глибині у ямах, біля перепадів дна, підводних канав або бровок. Такі місця добре обловлювати донною снастю або фідером. Карась любить ритися в мулі, шукаючи корм. Якщо дно водойми м'яке з темним кольором, це хороший знак. Отже, шукай карася в захищених, спокійних зонах із рослинністю та доступом до корму. Ранок та вечір – це найкращий час для риболовлі. Третій секрет – кращий період ловлі. Карась добре клює в переднерестовий період, коли вода прогрівається до 14 градусів. Літом клюють нерівно, капризно, особливо, якщо у водоймі багато природного корму. Коли на вулиці встановлюється занадто холодна погода, карась йде на глибину, але для годівлі виходить на більш дрібні ділянки водойми. Навіть у таких умовах карась віддає перевагу триматися поруч з заростями очерету. При наявності у водоймі хижої риби можна сміливо говорити про те, що в цій водоймі водиться карась. Карась, як і інші види риб, досить чутливий до перепадів атмосферного тиску. На його упіймання можна розчитувати у безвітряні сонячні дні. А от в умовах хуртовини, снігопаду на карася краще не виїжджати. Зимова риболовля на карася – це особливий період для кожного рибалки. Коли водойми вкриваються льодом, життя під водою сповільнюється. Але навіть у таких умовах можна зловити гарного карася. Карась узимку – це риба обережна і не дуже активна. Він стоїть на глибині, майже не рухається, харчується вибірково. Саме тому для зимової риболовлі потрібно тонкі снасті, дрібна мормишка, мотиль або шматочок опариша. Важливо не перегодувати, трохи прикормки з мотилем буде достатньо, щоб утримати рибу біля лунки. Основні місця ловлі – глибокі ями, бровки, підводні перепади. Особливо добре карась клює під вечір або в періоди потепління. Часто покльовка буває дуже слабкою, ледь помітний рух кивка.
яке легко пропустити. Але саме в цьому чарівні зимової рибалки. Тиша, сніг, легкий мороз, пар із лунок і момент, коли ти дістаєш рибу з-під льду. Незабутній. Це не просто ловля, це відпочинок для душі. Зимова риболовля на карася – це терпіння, досвід і справжнє задоволення. Якщо все зробити правильно, улов не забереться. Не забувайте про безпеку на льду. Краще пропустити день рибалки, ніж ризикувати життям. Секрети весняної рибалки. Теорії успіху. Риболовля навесні – це особливий період. Після зимової сплячки риба стає активнішою, шукає їжу та готується до нересту. Це відкриває гарні можливості для рибалки, але вимагає врахування кількох нюансів. Час доби. Ранок і вечір – це найкращі години кльову. У похмурні дні риба може годуватися і вдень. У тепліші весняні дні активність риби зростає. Температура води. При температурі води 7-12 градусів риба починає активніше харчуватися. З підвищенням температури зростає і кльов. Вибір місця. Обирай мілководдя, де вода швидше прогрівається. Особливо ефективні місця з молодою травою, прибережні зони, протоки, насадки та прикорм. Навесні риба обережна, тому наживка має бути натуральною. Мотиль може бути, черв'як, опариш. Прикорм повинен бути легким і ароматним, переважно тваринного походження. Уникати перегодування. Краще частіше, але менше. Снасті та техніка. Тонкі повідці, гачки малого розміру. Поплавкова або фідерна вудка – найпоширеніші варіанти. Важливо – це точне закидання та непомітна подача наживки. Карась активується першим, особливо на мілководді. Висновок. Весняна риболовля – це не просто час, коли риба сама ловиться. Це період, коли знання і спостережливість дають справжній результат. Розуміння температури, вибору місця, прикормки та рибної поведінки – ключ до трофею. Секрети літньої рибалки на карася. Теорія успіху. Літо – це активна пора для карася. У теплій воді карась активно годується, але стає обережнішим. Особливо це стосується великих особин, які вибагливо реагують на прикормку та снасть. Час для риболовлі. Ранок – це з 5:30 до 9:00 – основний пік активності. А також вечір з 6 до 9 – це другий період гарного кльову. У денну спеку майже не клює. Ховається карась в глибину або в тінь. Місця для лову влітку. Це очеретяні затоки, коряжники, затінені місця. На водоймі зі стоячою водою карась полюбляє глибші ділянки з м'яким дном. У вітряні дні тримається підвітряного берегу, туди прибиває корм. Насадки, що працюють влітку, рослинного походження – це тісто, кукурудза, пшениця, перловка, горох. Тваринні насадки – черв'як, опариш – менш популярні влітку. Ароматизатори – це мед, аніс, часник, ваніль, але не перестарайтесь, іноді аромат відлякує. Прикормка. Літня прикормка – поживна, але легка. Добре працює суміш з панірувальними сухарями, варені крупи, мелених зерен. Можна додавати трохи ароматизатора і землю для важкості. Оснащення та снасть.
Поплавок – це основний метод, плаваючий або підпасок з дна. Фідер або пружина – зазвичай вбивця карася. Добре працює у стоячій воді. Повідець тонкий – 10-14 мм. Гачок 10-14 розміру. Ліска прозора, бажано з флюрокарбону, щоб не лякати рибу. Поведінка карася влітку дуже обережна. І спеку він легко настроюється. Гарний результат буде після дощу, у похмурі або вітряні дні. Часто реагує на рухливу прикормку. Хмара в воді привертає увагу. Висновок. Ловля карася влітку – це поєднання терпіння, правильної прикормки та доброго місця. Якщо дотримуватись режиму і не лінуватися, змінювати підхід, результат гарантовано. Ловля карася восени має свої особливості, оскільки риба готується до зими, стає менш активною, але при цьому може добре клювати в сприятливих умовах. Ось декілька секретів та порад, які допоможуть успішно ловити карася восени. Перша порада – правильне місце лову. Глибина. Восени карась відходить від мілководдя і тримається на глибших ділянках водойми від 1,5 метри до 3 метрів, особливо поблизу зимувальних ям. Дно. Шукайте тверде дно з незначною кількістю мулу, поряд із заростями або корягами. Теплі ділянки. У сонячні дні карась може підходити ближче до мілководдя, де вода прогрівається. Коли активний карась? Це ранок і обід. У холодну погоду активність карася може бути лише декілька годин на день, зазвичай ближче до обіду. Насадки та приманки. Карась восени віддає перевагу тваринним насадкам. Це опариш, черв'як. Дуже ефективний в холодній воді мотиль. Можна поєднувати мотиль з опаришем, робити бутерброд. Підкормка. Підкормка повинна бути мінімально ароматизованою, темного кольору, щоб не лякати рибу. Бідною на крупні фракції з додаванням мотиля або рубленого черв'яка. Добре працює глина з мотилем, як підкормочна кулька. Оснастка. Восени карась дуже обережний, тому використовуйте тонку ліску діаметром 0,12-0,16 мм. Дрібні гачки 14-18 розміру. Поплавкова снасть або фідер з чутливою вершинкою. Температура води. Найкращий кльов при температурі води 10-14 градусів. При падінні температури нижче 8 градусів активність знижується, але в деяких водоймах карась ловиться майже до льду. До зустрічі в нових відео.